Добрий вечір, це тема дня в студії Аніта Рашевська, а тема нашого ефіру – навчання за новим державним стандартом. А саме за концепцією «Нова українська школа». Наскільки готові навчальні заклади Миколаєва діяти в новому освітньому просторі, що зроблено і як, про нові критерії і норми навчального процесу, про очікування дітей, батьків, педагогів будемо сьогодні говорити з нашими гостями. У нас в студії директор Миколаївської спеціалізованої школи мистецтв і прикладних ремесел експериментального навчального закладу Академії дитячої творчості Анна Матвієва і член Батьківської ради загальноосвітньої школи номер 56, член громадської ради при Миколаївської обласної державної адміністрації Ірина Руденко. Друзі, я вітаю вас в нашій студії. Спасибі, що знайшли час і завітали до нас. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. І саме за цим телефоном ви можете поставити свої запитання. І перш ніж ми почнемо нашу розмову, давайте подивимося сюжет моїх колег зі служби новин. Там трошки є на що подивитися. Я хочу вчитися і знати все. Я хочу вчати хімію. Тут теж є друзі, їх теж багато. Я хочу тут вчитися, хочу много знати, я хочу бути умним. Сьогодні у 34-й школі відбулася посадка першачків. Батьки та учні знайомляться з вчителем. Дізнаються, як відбуватиметься навчальний процес. Сьогодні у нас була посадка. Всіх дітей ми посадили, зустріли і батьків також. Їх дуже багато, ви самі бачили, в цьому році набрали 37 учнів. Це дуже багато, буде дуже важко, але я сподіваюся, що за новим стандартом ми все, скажімо так, утрясемо і все у нас буде гаразд. З 2018-2019 навчального року школярі навчатимуться по-новому за реформою Міністерства освіти та науки. Нова українська школа, як для мене, це школа, яка готує дітей до життя у новому світі, де діти навчаються, де діти, вірніше, здобувають не тільки знання, вони вчаться працювати у команді, вирішувати свої проблеми, співчувати і не бояться робити помилки. Оце саме головне. Батьки учнів перших класів розповіли про свої очікування від нової української школи. Те, що нам обіцяють, то має бути добре, тому що нас навчали читати, писати, а обіцяють, що дітей навчать, як в старому фільмі, «Я їх хочу думати». От обіцяють, що їх навчать все-таки мислити. Мені подобалося, що немає цього рюкзака 5-кілограмового. Пообіцяли, що діти нас будуть вчити новому. Там посмотрим. Великі сподівання на те, що за новою програмою, яка зараз впроваджується в нашій державі, все буде гаразд, моя дитина її освоює та буде гарно вчитися. Дитина йшла з великими сподіваннями також до школи сьогодні. Сказала, що за вказаною програмою дуже легко вчитися, легко освоюється весь матеріал. Дитина, граючись, фактично вчиться. Голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Тарас Кремінь розповів, що реформа вплине на заробітну плату вчителів. Сьогодні вчитель-початківець може отримати заробітну плату від 6 до 7 тисяч гривень. Що стосується цього року, на початку 18-го було доручення уряду, і в січні місяці органи місцевого самоврядування додатково почали доплачувати ще 25%. І за результатами виконання і перевиконання бюджету першого півріччя, я сподіваюся, що ми зможемо з вересня, можливо, жовтня, вчителям додатково ще доплачувати ще 25%. Але я проти того, щоб доплачувати всім без чітких критерій. Критерій повинен бути один – це добровільна сертифікація, це результати ЗНО і якість проведення науково-методичної роботи, ну і, звичайно, це проєктна діяльність. Тож, друзі, новий освітній простір. Анна Дмитрівна, будь ласка, в мене перше питання до вас. Що таке новий освітній простір? Адже саме з 1 вересня, завтра вже 1 вересня, діти починають учитися в новому освітньому просторі. Будь ласка. Ну, я так маю думку, що мається на увазі спільний розвиток дитини, підготовка до суспільного життя, як дитина себе відчуває в середовищі, в освітньому середовищі. Ну, наприклад, у цьому році першачки йдуть до школи, нова українська школа обрала
типові або альтернативні програми, освітні програми. Ми обрали два напрями програми. Це «Інтелект України», розроблений Інститутом модернізації змісту освіти, Міністерства освіти і науки України, і «На крилах успіху». Це Національна академія педнауки, Інститут педагогіки. Чому саме два ці напрями? Тому що ми вже працювали по «Інтелекту України», дуже цікаво. Але «Крила успіху» – це саме є нова українська школа, яку дійсно хочеться бачити і нашим науковцям, і нашим працівникам Міністерства освіти, і нашим батькам, і те, чого ми чекаємо. Звичайно, є програма типова нової української школи, вона трохи відрізняється, але ви щойно сказали, да, все нове, це добре забути старе. Я не хочу наголосити на тому, що це дійсно нова, але стара українська школа, вона теж готувала дітей до соціального життя, до духовності, до натхнення, до любові до родини, до своєї батьківщини. Так надалі, дуже багато було того, що і корисного можна взяти із, так би мовити, у лапках старої української школи. Що відрізняє нову українську школу? Ти дійсно освітнє середовище. Ну, я принесла з собою фотокартки, якщо нам покажуть. Можливо, ми подивимося і ми прокоментуємо. Наші зараз перші класи ми обладнали дійсно відповідно до нової української фотографії. Школи. Це клас, перший клас. Ми тут зробили такі групові навчання, діти сидять. Є місце таке для відпочинку, дійсно проєктор і мультимедійне обладнання у кожному класі. І це вже нові українські парти, одномісні. Але тут є робоче місце вчителя, місце релаксації для малышей. Бачите, там ще воно все таке мобільне, вони все двігаються, розкриваються, відкриваються. Ну і, звичайно, дуже затишно, дуже буде комфортно дітям у цих класах. Це комп'ютерний клас для молодшої школи в нашому навчальному закладі. Ну і що я хочу наголосити. Дійсно, ми придумали одномісні парти, але більше ж шкіл України, особливо сільські школи, вони побудовані давно, ще про радянські часи. Ну, наприклад, у нас 48 квадратних метрів клас. Класна кімната. І туди вставити 30, поставити 30 одномісних пар дуже важко. Хочеться, не хочеться, будемо двигати, будемо складати, будемо передвигати, будемо сажати групами, але дуже. І враховуючи інклюзивну освіту, то дуже важко буде, якщо дитина ДЦП і дитина колясничок, то в такому класі дуже важко буде цій дитині передвигатись. Ну, але ми робимо все можливе і завдяки і батьківській громаді, дуже вдячна нашій батьківській громаді, і місту в цьому році нам і держава дала кошти на меблі, на, до речі, ми в цьому році відкрили 4 перших класи, а могли би відкрити 19. 19 перших класів? Так, у нас було 540 заяв на те, щоб тільки ми прийняли на відкриття. Але школа тісна, і ми зробили таким чином, що ми переробили клас моделювання вниз, потіснилися в наші майстерні декоративно-прикладного мистецтва, і школа з батьківською громадою підготували клас, держава закупила меблі, батьки перших класів допомогли обладнати місце для вчителя. Ну і таким чином получився такий найсучасніший кабінет відповідно до вимог нової української школи. А скільки дітей навчаються у вашому закладі і скільки з них першочків? 1200 дітей навчається, 511 дітей – це початкова школа. І я хочу звернути увагу наших глядачів ось на цю чудову лелеку, яка стоїть поруч з нами. Подивіться, глядачі, це саме зроблено руками ваших учнів, Ганна Дмитрівна. Ну, до речі, так. Це не учні наші випускники, тому що я вже казала, що ми робимо, у нас є декоративно-прикладне мистецтво, 18 майстерень, всі види декоративно-прикладного мистецтва, і школа є засновником міжнародного фестивалю дитячої творчості «Золотий Ледека». Це гран-при фестивалю, це «Онікс» і філігрань, яку робили учні 11 класів, саме ті, які навчались в ювелірній майстерні. Ну і, до речі, кожен учасник фестивалю ще отримав отаку лелечку, ексклюзивна вона, ніде не продається, вона шиється за нашим замовленням на київській фабриці іграшок кожного року. І кожен учасник фестивалю таку отримує іграшку. Звичайно, володар гран-при таку має
статуєтку. Ну, а інші там перше, друге, третє місце – це дипломи і плюс така іграшка. Ось які талановиті діти навчаються в вашому закладі. Ірина Дмитрівна, будь ласка, як сприймає батьківська громада ці нововведення? Чи готові батьки до цих реформ? Ну, взагалі, батьки дітей, що йдуть до першого класу, завжди хвилюються. Незалежно від того, яка нова українська школа чи стара українська школа, це для них завжди щось нове, а нове завжди лякає. Батьків хвилює в цього разу ще більше питань, ніж звичайно, тому що започатковуються якісь зміни, батьки... Більшість батьків не знають, які саме зміни відбуваються. Хтось із батьків свідомий, хтось із батьків цікавиться, що саме, як саме, чому саме. Хтось із батьків мало знає про те, що чекає їхню дитину в новому навчальному році. А що чекає їхню дитину в новому навчальному році? Нова українська школа чекає, новий освітній простір чекає. Батьки хвилюються, чи вистачить їм підручників, їхній дитині. Побоюються, що будуть діти гратись на уроках замість того, щоб слухати уважно вчителя і таке інше. Ну, є спрощена програма, так, Анна Дмитрівна? У різних батьків різні хвилювання. Ну, звичайно. Ви знаєте, програма освітня, типова програма, вона дійсно відрізняється трошки від програми тієї, які ми альтернативно обрали, але дійсно перший місяць – це період адаптації для першочків, і вони будуть ходити до школи без підручників, без рюкзачків, якщо, але дійсно будуть такі у них куточки для іграшок, а це не означає, що дитина буде тільки грати і більш нічого не робити. Тому що в програмі є, ну, наприклад, в нашому навчальному закладі у нас свій авторський навчальний план, школа авторська, і у нас є такі предмети понаддержавного стандарту, як розвиток творчого мислення. До речі, не тільки, взагалі, з 94-го року ми це впроваджуємо. І можна сказати, що Академія дитячої творчості вже давно вже нова українська школа. Тому що є предмети, які, ну, наприклад, розвиток творчого мислення, викладають тільки психологи. І з дітьми йде гра, це йде в ігровій формі. З першого по четвертий клас. З п'ятого класу включається програма розвиток творчого особистості. Є у нас грифмені, у нас 52 авторські програми з грифом міністерства. Не погоджено, а рекомендовано Міністерством освіти і науки. Далі дитина розвиває свій творчий інтелект. Методика нашого навчального закладу спрямована на розвиток творчого потенціалу, закладений в дитині природою. І ми шукаємо цей потенціал. Дитина має можливість собі через мистецтво інтегровані уроки. Математики, мистецтво, там ще у нас йдуть предмети, інтеграція предметів. Дитина не може не знати хімію, фізику, бо свойства красок, свойства гліни, там чогось ще. Не може не знати хімію, те саме. Вони вивчають на предметах декоративно-прикладного мистецтва. Ці предмети перетинаються з предметами державного стандарту. Тому тільки гуляти, вони, звичайно, це інший підхід. Інше виховання, інше середовище. Дитина може там, до речі, ми були 2 роки тому назад у Львові, у Білорусі, побачили стоячі одномісні парти. Ми приїхали додому і з наших старих парт переробили за допомогою батьків, із старих парт переварили стоячу одномісну парту, за допомогою батьків купили кришечку на цю парту, в кожному класі обладнали таку парту. Зручніше, дитина сидить на уроці початкової школи, вона втомилася, вона 40 хвилин, це дуже важко, особливо для першачків, 35 хвилин, 40 висидять. Вона може встати, підійти, стояти за цією партою, читати, може сісти, підійти. Дуже сподобалось це, такий приклад дуже гарний. Ну і, звичайно, сьогодні майже у всіх школах України такі одномісні парти впроваджують. А ще, якщо буде освітнє середовище, коврик, килимок, куточок відпочинку, дитина може на уроці піти сісти або лягти, відпочивати. Тобто інший підхід. Звичайно, вчителю, який не готовий до цього, до цих перемін, буде як-то, знаєте, вже не буде сидіти, підняти, там встав. Дитина повинна відчувати себе вільно, комфортно. І мікроклімат повинен бути у навчальному закладі добре, такий, щоб дитина із задоволенням йшла до школи.
Ну, ми намагаємось робити так, щоб це було дійсно. А в цьому році відбувався набір дітей за тим, за адресою, тобто ті люди, які проживають у цьому районі, вони повинні йти до школи того району. Це вплив, був він болісний чи навпаки він пройшов? Чи не можу сказати, я так думаю, що це був болісний, тому болісний. Що так, і дуже багато батьків купували місце прописки для того, щоб, я знаю, навіть друга, так? Друга, 22-га, але в нашому навчальному закладі ми не маємо мікрорайону. Ми єдині в області, яким не маємо мікрорайону за наказом, новим законом про освіту. Ми заклад художньо-естетичного спрямування, який не має права робити мікрорайон. Тобто ми маємо право відбору, конкурсний відбір або прослуховування. Тому ми, я ще раз кажу, ми могли відкрити 19 перших класів, відкрили 4. І я би відкрила всі 19, якби у нас було місце. Всіх бажаючих, які хотіли займатися мистецтвом, які хотіли би займатися. До речі, у нас дві іноземні мови, у мене тут було питання. Обов'язково іноземна мова у нас з першого класу йде, англійська, і з п'ятого класу німецька. Ми вивчаємо обов'язково дві іноземні мови. Надалі у нас 16 предметів понад державного стандарту. І я хочу наголосити на тому, що дитина має право обирати предмети з 5 по 8 клас. Вона має право себе шукати. А вже 9, 10, 11 – це визначення профілізації, яку дитина собі обирає. До речі, ми можемо працювати 38 напрямів. Ну, тобто, Академія дитячої творчості вже давно вже нова тобто, українська академія, школа. Так, Академія дитячої творчості вже чимало років працює за новими стандартами, і це і є нова. Ми їх саме створюємо, ми інноваційне навчальне заклад. Не чекаєте? Не чекаючи, тому що я вже наголосила на тому, що ми маємо 52 авторські програми. Ще одне питання, яке хотілося б підняти в нашому ефірі, це існування батьківських фондів. Чи може сьогодні нова українська школа прожити без батьківських фондів? Ми тут попередньо розмовляли з вами, да, ми прийшли до спільної думки, що насправді на сьогоднішній день школа не зможе існувати без батьківських фондів. Інша справа, в якому вигляді це відбувається на сьогоднішній день. Так? Є школи, в яких це абсолютно прозоро і абсолютно добровільно. Тобто батьки мають різне матеріальне становище. Хтось має змогу допомагати, хтось не може собі дозволити, да, своєму сімейному бюджету. Це має бути... добровільно-примусове? Є таке? Є добровільно-примусове, є абсолютно примусове. Це має бути добровільно, це має бути дуже прозоро. Усі батьки мають право знати, куди витрачаються кошти, яким чином вони витрачаються. Батьки мають право обирати призначення, там, пріоритети розставляти, куди в першу чергу витрачати ці кошти, куди в другу, тому що вони є джерелом фінансування цих фондів. Це не повинно бути примусово, це не повинно бути закритою інформацією. І тоді, в принципі, я думаю, що у більшості батьків не буде виникати ні агресії до цих фондів, тому що це найчастіше відбувається від того, що просто батьки не розуміють, куди ці кошти витрачаються. Або є і школи, в яких кошти збираються, але батьки не відчувають, не бачать якихось результатів своєї допомоги. Коли батьки бачать результат від того, що вони допомагають школі, і в школі щось відбуваються певні зміни, і ці зміни на краще, то вони вважають себе частиною цієї команди, і вони з задоволенням допомагають таким школам. Коли вони не бачать результату, звісно, відбуваються конфлікти на фоні цих... Я додам. Я так маю думку, що я зараз сижу тут, і десь десятки або сотні очей на мене дивляться, кажуть, ось сидить тут Матвієва в цій студії, розповідає. А Матвієва найбільше спорів саме у засобах масової інформації, у Фейсбуці, є саме по нашому навчальному закладу. Я запрошую всіх бажаючих зайти подивитись, що у нас є, на що у нас. У нас нема батьківського фонду. У нас є громадська організація, яка допомагає освітній програмі. Я привезла спеціально
фотографії наших класів, які зроблені, і майстерень. Хочу наголосити на тому, щоб... Ось подивіться, будь ласка, так. Це майстерня розпису. Це далі майстерня художньої обробки тканини, моделювання. У нас немає обслуговуючої праці. Це майстерня вишивки. Це далі майстерня соломоплетення. Далі. Це вже так. Це ювелірна майстерня. В такій формі проходять уроки, так? Всім вимогам, так, да. Це уроки, це не понад уроки, це уроки. Є у нас ще майстерня кераміки, у нас є всі напрями, це у нас вже інклюзивна освіта. Але я хочу сказати, що не можна зараз, наприклад, спеціалізованим закладом прожити без допомоги батьків. Ми звітуємо, у нас є все, що є, любий бажаючий може зайти. Я запрошую, до речі, всіх наших друзів школи, дуже таких активних друзів школи нашої, прийти подивитись. Тому що, ну, наприклад, не виділяється державою кошти на гліну, на ювелірну майстерню, на припої, на струни на гітару, на зеркала у клас хореографії, на лак, який потрібен. На цей унікс теж на цей унікс теж ні. Робимо, їдемо на 7-й кілометр, закупаємо, обробляємо, проволоку покупаємо, красочку і так надалі. Дуже багато мелочів. Ну, наприклад, для того, щоб, я кажу всім бажаючим, хто хоче подивитись нашу школу, місто нам виділило дуже багато в цьому році на меблі, на комп'ютерне обладнання, так надалі. Але для того, щоб зберегти школу, 66 тисяч надано на рік. Ні в чому собі не відмовляй. Або підписку роби. 60 тисяч гривень? Чи 66 тисяч гривень. Гривень. Так. На або рік. Медикаменти, або журнали, або підписку, або що хочеш. Да? Мені потрібно, щоб я існувала наша школа як слід, як того вимагає дійсна нова українська школа. 63 тисячі в місяць. Тому що у нас 10 золотих медалей інноваційних, міжнародних виставок, інноваційні навчальні заклади. Ми в цьому році єдина школа в Україні і перша школа, яка отримала лідер освіти в Україні. До речі, до цього моменту цей знак отримали тільки вищі навчальні заклади. Коли у нас були американці в гостях, зараз ми, може, війдемо в міжнародну програму. Була американська делегація, Лілія Гриневіч заключила меморандум між Україною та Америкою. Нам відповіли, що наша школа відповідає всім міжнародним стандартам. Позаду нас іде Харків. Тобто Миколаїв, знаєте, все ж таки Миколаїв, попереду. Це, я знаю. І таких школ у нас дуже багато. Муніципальний колегіум, другий економічний ліцей, 22-га, 2-га, 28-ма. Я можу перераховувати дуже багато талановитих педагогічних колективів, які, знаєте, як крутяться в своєму соку, я так скажу. Да? І дуже важко виживати, коли надається 22-10, 31-10. Знаєте, збоку дивитись, що отак збирають. Але у нас є три великих акваріуми, у нас м'які меблі, у нас коври, у нас хрустальні люстри. Прийдіть, подивіться. І все це, у нас дуже добрий мікроклімат і добра аура. І естетичне. У нас всі дитячі роботи висять на стінах, а рамочки до цих дитячих робіт куплені за батьківські кошти, за залучені кошти. І держава на це не дає грошей ніяких. Ви знаєте, у мене болить, коли кажуть, що там в академії, а тут охорона, тут дуже багато таких прикладів, які несподівані. Дитина поїхала на конкурс, а костюмерна у нас, 5 тисяч костюмів костюмерне. А все це треба. Вона залишається лише 2 хвилини. Дуже багато, так. Тому я ще раз скажу, запрошую всіх, хто хоче подивитись, що таке Академія дитячої творчості. Дуже прошу. Ірина Павловна, будь ласка, ви як член батьківської ради, що більш за все, у нас дуже мало часу, що більш за все сьогодні хвилює батьків? Ось Анна Дмитрівна сказала, що все чудово в Академії дитячої творчості, але батьки все одно, не всі діти навчаються в Академії дитячої творчості, діти навчаються в різних школах. Що більш за все? Я не знаю, за всіх батьків вам відповісти не можу, що хвилює кожного з батьків, але я вважаю, що найперше, що повинно хвилювати батьків, це щоб їхня дитина була здорова в школі, щоб їхня дитина мала нормальний психологічний стан в школі, і щоб дитина мала бажання навчатися. І задоволенням йшла до школи. Це основне, так, що повинно хвилювати батьків. І щоб вона була не голодна, не холодна, так.
А все, і всі інші речі, я думаю, що з часом вирівняються, виправляться, докупляться, довезуться, доставляться. В першу чергу батьки повинні хвилюватися за здоров'я і безпеку своєї дитини. Ну, про це батьки завжди хвилюються, саме про здоров'я і безпеку дитини. І, будь ласка, напередодні 1 вересня по одному слову. Будь ласка, Анна Дмитрівна. Я бажаю нашим батькам поваги. Поваги до себе, до своєї дитини, до вчителя, якому ви вашу дитину віддаєте на навчання. І поваги до того середовища, яке є. Це, по-перше, здоров'я, натхнення, терпіння, порозуміння. І ще кажу, давайте краще спілкуватись, краще питайте, будемо відповідати, а потім вже решта вона сама пройде. А решта буде. Так. І, напевно, будь ласка. Я хочу побажати всім учням і школярам, що будуть навчатися, успіхів у навчанні, творчих злетів, натхнення, оптимізму, батькам витримки. Велике дякую хочу сказати педагогам. Вас чекає попереду тяжка праця. Я сподіваюся, що ви будете її робити з задоволенням і будете бачити гарні результати своєї роботи. Спасибі вам, що ви завітали до нас в студію. Друзі, добре це чи ні, а 1 вересня наступає вже завтра. І хай навчальний рік буде вдалим і для вас, і для педагогів, і для дітей, для усіх. На все добре.